Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 6 разів порушували режим тиші. З артилерійських систем і мінометів великого калібру били по захисниках Новотошківського, а з гранатометів накривали позиції Збройних сил поблизу Березового. Вже сьогодні вранці окупанти випустили 13 мін по околицях Широкиного. Минулося без втрат.